Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, гарний теплий осінній день. Я вирішив піти позбирати грибочки до лісу. Багато людей ходить в ліс, кажуть, грибів немає, сухо. Ну, але це правда, дощі не падали вже більше тижня. В лісі сухо, але є місця такі, де він, можливо, буде. Ці місця вже знаю тут, кожного року ходжу. Так що, друзі, не слухаю людей, у мене своя думка насчет грибів. Так що сьогодні не сподіваюся, що знайду багато, але надіюся, що грибочки будуть. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Я надіюсь, сьогодні щось вполюємо. Планував ранком їхати на рибалку, але потім, думаю, на грибочки охота піти подивитись. В лісі не сам, там якась техніка їздить, чую. Чистка лісу, я так зрозумів. Тому що багато дерев, бачу, позрізано. Там пеньок, вони, мабуть, зрізають сухі дерева, хворі. Зараз вже дуже погано замітно гриби, тому що вони шапочки переважно такого кольору, як листя. Осінні, коричневі. Так що я не спішу, помаленьку ходжу. Опа, а от і є грибочок, друзі, дивіться, який гарний, осінній, білий, сховався тут, дивіться, який красивий, перший грибочок є, невеличкий, але такий, видно, що хробаки навіть його не гризли. Відразу його і почистим тут, тому що я люблю, щоб грибочки були чисті. Оп. Дивіться, який красивий. Осінній білий. Але і пахне гарно. Клас. Ставим його у моє відерко. Таке камуфляжне. Використовую як і на гриби, так і на рибалку. Перший грибочок є, так що надіємося, що не останній. Опа, ще один. Недалеко. Буквально в 5 метрах від цього маленького. Дивіться, який. Ну, це вже надгрижений, тому що старий вже грибочок. Ох. Дивіться, який. Чистесенький, гарний. Зараз подивимося, чи немає черв'яків. Це головне. Тому що він буває, виглядає гарно, а ножку розріжеш, а ножка повністю червива. Ну, цей вже такий гарний. Ну. О, друзі, червивий, дуже сильно червивий. На жаль, дивіться, яка ножка. Я казав, що великий, мабуть, буде з черв'яками. Що зараз
зріжемо повністю ножку, подивимося, що там шапочка каже. Ну, шапочка не має черв'яків. О, дивіться. Починає їсти. Черв'як завжди з кореня. До шапки ще не встиг добратись. Ну, хоча б заберемо таку гарну шапочку. Тільки що зустрів чоловіка. Він ходить тут. Відмічає щось, записує. Я так думаю, що це планова вирубка лісу. Ну, тут непогані місця, зараз треба тут пролізти кущами. Я думаю, що тут грибарі не ходять. Дивіться тут довкола і вернусь назад. Друзі, ростуть парасольки. Дехто їх їсть. Ну, я не знаю. Я ніколи їх не беру. Тому що їх треба вміти готувати. Я беру гриби. Ті, що знаю. Сьогодні така розвідка. Іти прогулятися лісом. Подивитися. Що як росте, де росте, подихати свіжим повітрям, це головне. Одні порхавки ростуть, дивіться. Знаєте, такий гриб, він як молодий, білий, потім коли висихає, робиться такого коричневого кольору, а коли повністю сухий, на нього станеш або копнеш, і з нього йде такий пилок. Такий грибок цікавий. До речі, їх теж їдять. А ну, друзі, напишіть коментарі. Хто знає, як готувати. І чи їсти в ні ці гриби. Ну, я їх не беру ніколи. Я боюсь такі гриби збирати. Дуже гарний тут ліс на грибочки, але, на жаль, немає. Я сподівався, що хоч будуть моховики або масляки, тому що тут дуже багато росте. Ну, але немає. Тут гарне місце, ще класне. Такий схід вниз, зараз тут підемо, подивимося, можливо, щось тут буде. О, дивіться, тут гарно. Така полянка. Це гарне місце. Дивіться. Цього року осінь дуже гарна. Зовсім немає дощів. Тепло. Просто цього року чудово ось. Thank you.
От є, друзі, перший моховик. Невеличкий. Казав, що вони тут будуть рости. А там видніється другий. Згрижений, бачите? Зараз його зірву. Опа! Вони завжди люблять рости по пару штук. Рідко, коли ростуть по одному. Якщо знайдеш одного, так завжди збоку росте другий. Або, можливо, і декілька. Якщо бачите, тут знайшов гарний мох такий, гарні місця, і йому тут сподобалось рости. Такі два маленькі. Вистачає, друзі, так годинку на день прогулятися лісом, подихати свіжим повітрям, насичитись цією енергією природи. Просто фантастика. Природа – це дійсно подарунок для людини. Тільки люди не вміють відноситись нормально до природи. Смітять, нищуть. Вже повертаюсь до машини. Нормально так сьогодні прогулявся. Перевірив свої місця. Минулого року тут збирав грибочки. Що сьогодні такий позитивний день. Прогулянка лісом. Люди гуляють, катаються на велосипедах. Планував сьогодні їхати на рибалку, але потім думаю, краще піду собі в лісок, прогуляюсь. Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео. Прогулянка осіннім лісом. Грибочків багато не назбирав. Чесно сказати, навіть не маю чим вам похвалитись. Ну, але провів гарно час на природі, прогулявся, свіже повітря. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте палець догори, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.